У ролі святого Миколая до Чорткова виїжджає військовий капелан Володимир Андрухів. 4 роки поспіль під час російсько-української війни на Різдво він перебував на сході України. Цьогоріч вітає військових тут, на Тернопіллі. В першу чергу це є підтримка моральна і підтримка духовна. Ми маємо святого Миколая, який завжди допомагає. Він рахується покровитель подорожуючих на морі, на воді. Оскільки наші хлопці знаходяться на війні, вони вже там є подорожуючі. Військові Юлія Шкугра та Марина Борис розповіли, що одразу погодилися зіграти казкових героїнь. Це, кажуть, додасть новорічного настрою тим, хто на свята залишається на постах. Я сьогодні в ролі чарівної феї, і в принципі є така традиція в чарівну новорічну ніч загадувати бажання. І хто, як не фея, має їх здійснювати. Здоров'я, добробуту, впевненості у завтрашньому дні і, звичайно, таки, щоб було мирне небо над нашою головою. Пресофіцер 44-ї артбригади Юрій Кульпа розповів, що їдуть вітати тих, хто залишився в добовому наряді під час свят. На сьогоднішній день в Теребовлі у нас є декілька дивізіонів. Переважно усі пороз'їжджалися по домівках, але є й частина особового складу, яка здійснює охорону та забезпечення, скажімо так, чергування у військовому містечку. У Чорткові здійснюється відбудова містечка військового. Там ще поки не заселені, але також військовослужбовці несуть чергування і несуть службу в добовому наряді. До військових містечок у Чорткові та Теребовлі привезли цукерки, торти і соки. Мобільна творча група роздала подарунки військовим, які чергують. Ми були дуже цим здивовані, приємно здивовані. Дякую вам знову ж таки за такі подаруночки. Ми з ними поділимося, посмакуємо. В першу чергу миру, здоров'я, саме головне, щоб всі мрії збувались, ну і всього самого-самого найкращого, що сам собі кожен запланував. Хотів би передати вітання всім, хто на передовій захищає наші терени, наш спокій, наш добробут, скажімо так. Щастя, здоров'я, головне здоров'я, щоб всі живі були і здорові. Все, що буде. Світлана Шумна, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Торкнулася чарівною паличкою.